Йшло 16 століття. У Центрально-Східній Європі жили литовці, поляки, українці, білоруси. Час від часу вони воювали між собою. Проте більше торгували, ростили хліб і кували залізо. Звичайній людині, як і всюди, було не солодко. Проте, як і всіх європейців, їх об'єднувало відчуття прав. Бо король не був тут самовладцем. Він знав, що є права у шляхтича, купця, ремісника, священника. І правам цим, записаним у литовському статуті або привілеї міста, шкодити не вільно. А шляхта могла зібрати майдан проти короля. Рокош, коли її права порушували. Але на сході все більше зміцнювалась нова сила, яка не знала права. Там цар був над усіма. І навіть найвищі аристократи мусили у зверненні до нього називатися худими халопішками, тобто поганими рабами. Вся система влади цього царства полягала у тому, що можновладець гнобив нижчих і плазував перед вищими. Як ракова пухлина поширювала свою владу Московське царство на навколишні землі, і знемагали сусіди під його ударами. Ливонська війна збирала свої жнива. І ось 10 січня 1569 року на цьому місці розпочався славний Люблінський сейм, який мав об'єднати народи права і свободи проти тиранії. Тут проїздили блискучі кавалькади польських, литовських, українських та білоруських князів і магнатів. Тут кипіли пристрасті, аж поки не була створена Річ Посполита – один з прообразів Європейського Союзу. Через Люблінську унію, осінь народів 1989 року, вступ центральноєвропейських країн до Євросоюзу, ухвалення за ініціативою Польщі програми Східного партнерства, ідеї демократії та верховенства права поширюються континентом. Революція гідності, коли у 2014 році за прапор Євросоюзу лилась українська кров, показала, наскільки ці ідеї важливі для українців. Вітаю, мене звати Олеся, а це мій колега Ярослав. І сьогодні ми розкажемо вам про Люблінську унію. В унії були зацікавлені всі сторони, адже Литва страждала під час Ливонської війни від ударів московитів. До того шляхта князівства мріяла мати такі самі права, як мала польська шляхта. Ну, воно то так. Але для Польщі Люблінська унія – штука дуже вигідна. По-перше, це об'єднання сил для боротьби проти турків, які вже захопили Угорщину. По-друге, це величезна кількість вільних земель на прикордонні, бо шляхті вже було тісно на коронних землях. Ну і по-третє, турків і татар легше зустрічати і бити в дикому полі, ніж чекати, доки вони припруться на коронні землі. А взагалі, народ, ви шарите, хто вони були такі і де це відбувалось? Давайте з вами подивимось на гру престолів 16 століття. Ось тут, в Любліні, зібралися повноважні посли і делегації з усіх земель Польщі і Литви, щоб задля блага народів об'єднати зусилля. Так-то воно так, але от литовські магнати як вуш на сковорідці крутилися, намагались зірвати ці переговори. Але польські радикали взагалі хотіли проковтнути і Литву, і українські землі, як наче і не було такої держави. Так.
Були деякі негаразди, але й користі від Люблінської унії було чимало. Наприклад, князь Вишневецький зауважив, що Москва й татари близько, і якщо не об'єднаємось, загинемо. І до того ж підкреслив, що ми православні і не мусимо ставати католиками. І польські посли всі зауважили, що наші права залишаться непорушними. Ну ладно, давайте подивимося, що з цього вийшло. Отже, 1 липня – день народження нової держави Речі Посполитої. Велике князівство Литовське і польська корона об'єдналися. І спільними у них стали також Сейм і король, який водночас є великим князем литовським. Також у них спільною була зовнішня політика та оборона. Але окремими залишалися території, фінанси, внутрішня управлінська система, закони і навіть армії. Тобто, сучасною мовою кажучи, утворилась федерація. Для українців дуже важливо, що у Любліні до складу корони увійшли Київщина, Братславщина, Волинь і Підляшшя. Лише Берестейщина залишалась у складі Литви. Так, більшість українських земель опинилися в одних кордонах. А якщо врахувати, що в 1618 році українці та поляки з московської окупації звільнили Чернігівщину, то взагалі пісня. І кожна земля отримала від короля привілей, який надавав рівні права з польською шляхтою. Гарантую місцевим мешканцям участь в урядуванні, збереження правової системи та української мови в діловодстві, а також права православним, заявив король. Зараз ми знаходимося у чудовому місті Дніпро і ми запитаємо у перехожих, що ж вони знають про Люблінську унію. Тож, поїхали! Я в історії не дуже, ну а приблизно це які держави, коли це було? Чесно сказати, я з історії плохо. Добре, дякую. Щось навіть не чули. А коли це було приблизно, які країни можливо? Що таке Річ Посполіта? Це Польща. Ну, це об'єднання Польщі, Литви в Річ Посполіту. 1500. Правильно. Молодці, супер. Бачите, в Дніпрі все ж таки є люди, які знають про Люблінську унію. Можливо, це... Я щось і знаю, але я не можу сейчас. А це дуже давно було чи недавно? Що таке Річ Посполіта? Доброго дня. Дівчина, вам можна задати одне запитання стосовно історії України? Давайте попробуємо. Люблінська унія – це договор. Союз між двумя государствами касательно Речі Посполитої, ну, то есть образование. Ого. А що ви знаєте про Люблінську унію? Вона була. Взагалі нічого. Що таке Річ Посполита? Це, ну, територія Польщі во время князького правління. Так? А що таке? Унія, яка з'єдна, якщо я правильно пам'ятаю, Литовське княжество з Польською Річ Посполитою, ну, з створенням Річ Посполитої. З Польщею утворилась Річ Посполитої. Що ви знаєте про Люблінську унію? Що вона була в Любліні. А, чудово. Об'єднання України і Польщі. Чесно кажучи, я дуже погано пам'ятаю. Пам'ятаю, що щось таке було в історії у школі, але що це таке, зараз не скажу вам, не згадаю. Ну, можливо, які це держави, там дві держави було, Литва та Польща і... Що вони зробили в Любліні? Вони що зробили погано, якщо не помиляюсь. А тому що пам'ятаю я, що поляки до нас завжди не дуже добре відносилися. А так, ляхи завжди нападали на територію України і хотіли закупити її. А я думаю, що скоріш за все вони, може, думали якийсь план, як захопити українські території. Люблінська унія – це 1569 року про об'єднання Литовської держави і Речі Посполитої в єдину країну. Зараз спробуємо спитати тут, може в книгарні знають. Доброго дня. Ну, це унія, яка була підписана в 16 столітті, а точніше 1569 році, за якої два князівства, ну, Королівство Польське та Князівство Литовське об'єднується в одну державу, Річ Посполита, за яким у них з'являється спільний король. A few moments later. Князівство Литовське має брати участь у війнах, які проводить Річ Посполита. Що там ще? Ні, ну це вогонь, це просто the best of the best відповідь сьогодні. Дуже дякуємо.
включення українських земель до Польського королівства, на жаль, мало й деякі негативні наслідки. А по-простому, з наших селян драли три шкури. Ну так, ми мусимо говорити про зростання шляхетського землеволодіння. А якщо ще простіше сказати, то вся польська братія шляхетська ломанулася на наші землі, зокрема на Київщину, і змусила наших українських селян працювати безоплатно. Таким чином ти 4-5 днів тупо працював на дядю. Але українська шляхта і магнати часто виступали меценатами. Друкували книги, будували школи, храми, замовляли прекрасні картини. Тобто не можна судити однозначно. О, це чудово видно з опису майна Януша Острозького. Там не тільки книги, а ціла купа різноманітних тарілок, ложок, виделок, прикрашених коштовних камінням. А у підкоморі з Перемишля пана Боболі тільки одна застібка на одяг була зі 130 діамантами. Ще ті мажори. Справді, шляхта жила в раю, а селяни жили у пеклі. Якогось біса поляки подумали, що їхня віра найкраща. І почали поступово переманювати еліту. Можливістю кар'єри, високою культурою. Але на 1596 рік король Сигізмунд III, затятий фанатик католицизму, вирішив ламати через коліна і приєднати православну церкву до католицької, формально провівши об'єднання. Уніатську, тобто греко-католицьку церкву, створили, а православну поставили поза закон. Злість і ненависть – так найкраще можна сказати про почуття православних. Від князя Василя Острозького до звичайного козака. І гасло «Геть церковну унію» об'єднало українського шляхтича із селянином у війську Богдана Хмельницького. Ресурсів для захисту України від татар просто не вистачало. І тоді захист став справою козаків. Їх число множилось. Повстання – це кривава битва з короною за визнання суті козаків. Людей рицарських, їх право бути собою. Але й користі від Люблінської унії було чимало. Наприклад, в Україні з'явилася освіта європейського зразка. Саме так. Поляки хоча й просували католицизм, але у правовій державі можна було боротися проти них їхніми ж методами. В 1576 році князь Василь Константин Острозький заснував Острозьку академію – вищий навчальний заклад європейського рівня, де учні володіли 5 іноземними мовами. До речі, розумний король Владислав IV зняв заборони з православних, видавши статті для заспокоєння руського народу, як колись називали українців. А Петро Могила, який став київським митрополитом за підтримки цього короля, заснував ще одну академію європейського зразка. Згодом вона отримує назву Києво-Могилянської академії. Сучасна незалежна Україна відродила її, і зараз це один з найкращих університетів нашої країни. Хоч сил для надійного захисту від татар не вистачало, але їх стало більше, ніж до Люблінської унії. Зокрема, під прикриттям магнатських військ, козацьких військ було відновлено життя на лівобережній Україні, раніше майже повністю спустошеній. Уряд у 1635 році збудував Кодак. Саме тут, де зараз моє рідне місто. І хоча головною метою був контроль за козаками, але поява фортеці одразу потягнула за собою виникнення поселень. І сам, махаючи археологічною лопатою на старій Самарі, давньому поселенні ще литовської доби на території сучасного міста Дніпра, я бачу, як саме тут було знайдено багато польських монет першої половини 17 століття. Коли Велике князівство Литовське самотужко зупиняло Московське царство, йому було далеко не переливки. Але проти об'єднаної Південно-Східної Європи у нього виявилася кишка тонка. Московитам дали чортів під Венденом, колишньою столицею Ливонського ордену. Війська Речі Посполитої звільнили Полоць та взяли в облогу Псков. І пихатий цар Іван IV мусив погодитись з поразкою.
Ще веселіше стало з 1609 року, коли поляки, литовці, українці захопили Москву, а Сагайдачний гуляв рейдами по Центральній Росії. Зрештою, Московія зреклася Смоленщини, Чернігівщини та Сіверщини. Об'єднання наших сил гарно показало себе під Хотином 1621 року. Тут було 40 тисяч польсько-литовських та 40 тисяч українських військ. І ми зупинили вдвічі більшу армію Османської імперії. Так, Богдан Хмельницький воював з Річчю Посполитою, але і він, і козацька старшина – це діти цієї країни. Це яскраво видно з 1654 року в місті Переяславі, коли він запропонував московському цареві дати присягу. Як це завжди робив польський король. Бо право є обов'язковим для усіх. Але московський цар відмовився давати присягу своїм, як він вважав, холопам. А далі видно, наскільки була більш правильною Річ Посполита не двох, а саме трьох народів. Згодом таку саму унію під назвою Гадяцькою прийняли козаки в 1658 році. Наслідком цієї унії стала блискуча перемога українських об'єднаних сил проти московських окупантів під Конотопом, коли трупом поліг весь світ московського дворянства. Навіть коли Іван Мазепа хотів звільнити від абсолютизму Україну, вони дістали зі старшиною текст Гадяцької унії. А реально, успішні реформи останнього українського козацького гетьмана Кирила Розумовського просто відновлювали Річ Посполитську судову систему, в основі якої лежали литовські статути. Надалі чітко видно, коли Україна і Польща разом, тоді ми сила. Угу, як повставала польська шляхта проти імперського панування, але часто забувала про права українських селян. Тоді селяни її різали і видавали москалям. А коли Петлюра і Пілсудський були разом, тоді ми взагалі гнали більшовиків з України і Польщі. А під час дива на Віслі українці послабили червоноармійську кінноту і не пустили їх на Варшаву. Коли ми вбиваємо один одного під час Другої світової війни, ми завжди програємо. Але коли об'єднуємось, ми стаємо силою. У червні 1946 року українські партизани УПА та польські партизани ЗВІН об'єдналися і разом взяли штурмом Грубешів. Внаслідок цього було знищено дуже багато окупантів і звільнено в'язнів. Наша співпраця зараз – це запорука незалежності обох країн. І без незалежної України немає незалежної Польщі. Так говорив Пілсудський, і то є чиста правда. Між Україною і Польщею було багато чого – і гарного, і поганого. Проте нас єднає європейська ідея невід'ємних прав кожної людини. Якщо ми будемо жити тим, що нас роз'єднувало у минулому, і Україна, і Польща програє тим, для кого людина і її права – лише піщинка. Якщо ми йдемо вперед разом, ми переможемо. Створення Речі Посполитої та Європейського Союзу – найкращий доказ цієї тези.